ряда источников характеризуется как самое крупное и жестокое кровопролитие за время Карабахской войны. За одну ніч у 1992 році у місті Ходжала на території Нагірного Карабаху загинуло понад 600 осіб мирного населення через етнічну приналежність. Ця трагедія оставила неізгладимий слід в серцях і пам'яті всіх азербайджанців і мусульман, живших в різних країнах світу. Азербайджанці всього світу щороку вшановують пам'ять загиблих у Ходжалах. Ходжалинська трагедія – це один із символів міжетнічної нетерпимості. І вірманський народ, і азербайджанський народ, на превеликий жаль, страждають від такої болісної проблеми, як етнічний конфлікт, адже події на Нагірному Карабаху і по сьогоднішній день ще не завершились, ця територія є невизнаною. Я хочу побажати і вірманському народу, і азербайджанському народу визнати взаємні трагічні уроки минулого, побажати їм взаємопорозуміння і миру. А для всіх народів світу необхідно чітко усвідомлювати, особливо для політичної частини суспільства, що помилки політиків стають кровавим надбанням для суспільства. Чергове загострення карабахського конфлікту відбулося наприкінці 80-х років минулого століття. Протистояння там триває і нині. Тетяна Ворожцова, Сергій Захаров для інформаційного випуску.